Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 6 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим, я бачив зниження. Зниження було. Сьогодні я прогнозую зростання, невелике, але бачу, що воно буде. За поясненням, як завжди, на денний графік ідемо. Пам'ятаєте цю лінію, яку я викреслив, і очікував на покрокове таке зниження, але курс за один день вийшов нижче тієї зони, в яку, на мій погляд, курс в рамках цього циклу має повернутися. Тому я бачу невеличкий відкат і повернення в цю зону. Моє таке бачення. І по індикатору Stochastic, подивіться, за день курс з середньої зони вже практично зайшов у зону перекупу. Зона перекупленості була і такого минулого циклу, коли курс так само, бачите, з середньої зони різке зниження вниз, і тут вже накопичення. На мій погляд, синя лінія, бачите, індикатори Stochastic вже змінила напрямок. Тому я бачу зміну тенденції в цьому міні-циклі. Тому я сьогодні прогнозую збільшення курсу. Технічний індикатор ковзані лінії, сильний розпродаж, осцилятори в нейтралі, це важливо. І сумарний індикатор за рахунок потужного розпродажу за даними індикаторів ковзаних ліній, також в зоні розпродажу біткоїну. У відсотковому відношенні 14 людей продають, 9 дивляться збоку, 3 тільки купують. Індикатор альткоін-біткоін сезонів продовжує альткоін і біткоін знижатись. Тобто витікають активи що з альткоїнів, що з біткоїну. Але цей індикатор вже показує кнопку ризик для біткоїну. Тобто, за даними цього індикатору, зараз біткоін купувати не варто. Але рішення, звісно, за вами. Це тільки один з інструментів, якими ми користуємось. Потужне зниження курсу біткоін призвело до невеликого зниження його домінації і потужному руху вверх домінації USDT. Тобто з біткоїну гроші перелились в USDT. Кому цікава більш детальна аналітика, заходьте на блог прогноз курсу, де є категорія аналітика в меню знайдете. Крім моєї аналітики є думки експертів, трейдерів, інвесторів. Заходьте, читайте. І навіть я додав в публікацію своєї аналітики такий цікавий розділ «Аналітика від штучного інтелекту». Тобто, на мій запит, що відповідає чат GPT. Завтра, як завжди, зранку перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.